В Рахові урочисто відкрили новозбудований спортивний майданчик зі штучним покриттям. Тепер у тутешніх дітлахів буде ще більше можливостей займатися спортом та підтримувати здоровий дух. Сьогодні у нас відбулося гарне дійство. Ми сьогодні відкрили новозбудований спортивний майданчик зі штучним покриттям. Це багатофункціональний майданчик. Тут наші дітки, наші школярі, як дітки, так і дорослі, зможуть займатися як груповими, так і індивідуальними видами спорту. Про цей майданчик багато говорили, ми його планували і мріяли про нього. І ось наші мрії втілилися в життя. Спортивний майданчик облаштували на території Рахівського закладу загальної середньої освіти номер 2. Для юнаків та дівчат відкриття майданчика є знаковою подією, адже для багатьох із них заняття спортом – це улюблена справа, а сучасний майданчик дозволить їм активніше долучатися до спорту та розвиватися в цьому напрямку. Вартість цього майданчика – 1 500 000 гривень. В минулому році розпочали будівництво, отримали кошти з районного бюджету – 300 тисяч гривень. Цього року міська рада власні кошти дофінансувала в розмірі 1 200 000 гривень. І ми здали майданчик під ключ. Це гарний сучасний майданчик з освітленням, з роздягалкою. Діткам всім дуже сподобалось. Враховуючи ступінь діджиталізації сучасного суспільства, займатися на свіжому повітрі фізичними навантаженнями особливо важливо, каже голова територіальної громади. В навчальний час тут планово проводяться уроки фізкультури. В позанавчальний час наші спортивні колективи, всі бажаючі, приходять сюди, грають в футбол, волейбол, бігають. Хто чим хоче фізкультурою чи спортом, тим і займається. Для нас питання номер один – питання здоров'я наших діток. Масовість займання фізкультурою і спортом. Забираємо їх від комп'ютерів, забираємо їх від сучасних гаджетів і сюди, на свіже повітря, займатися спортом і покращувати своє здоров'я. Це наше завдання. В здоровому тілі – здоровий дух. Тому пріоритетом розвитку громади місцева влада вважає саме розвиток дітей, як у духовному, так і у фізичному плані. Коли відкриваєш такий об'єкт, душу і серце наповняють особливі позитивні емоції. Немає нічого більш радісного, ніж бачити наших дітей здоровими. До цього прагнемо. Ми сьогодні ставимо перед собою високу планку за 2 роки збудувати такі спортивні майданчики різного розміру у кожному загальноосвітньому закладі нашої Рахівської територіальної громади. Це висока планка, але обов'язково ми її здолаємо. Тобто за 2 роки такі майданчики мають бути у кожній школі Рахівської територіальної громади.